В Україні рівно 8:00, на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. На Донбасі знову побільшало ворожих обстрілів. Минулої доби зафіксували 7 атак. Окупанти били із заборонених мінометів 82-го калібру, гранатометів, великокаліберних кулеметів біля Луганського, Новолуганського та Широкиного. Околиці Кримського противник накривав вогнем із БМП. В українському війську без втрат. Київ готовий збудувати стіну на Донбасі, якщо мирні перемовини з Росією проваляться. Про це заявив помічник Володимира Зеленського Андрій Єрмак у Лондоні на конференції «Україна. Великі надії». Посадовець зазначив, не можна роками чекати доброї волі від Москви, тому Офіс президента визначив обмежений час, який саме чиновник не уточнив. Однак наголосив, Київ зробить усе, щоб врегулювати конфлікт дипломатією, а якщо перемови в Парижі будуть успішними, команда Зеленського готова внести зміни до Конституції щодо особливих положень для Донецької і Луганської областей. Росія в ОБСЄ блокує резолюцію про деокупацію Криму. Про це повідомив український режисер, колишній політв'язень Кремля Олег Сенцов у Фейсбуці. Разом з іншим бранцем Романом Сущенком вони перебувають у Братиславі на Раді міністрів ОБСЄ. Як зазначив Сенцов, Москва перешкоджає внесенню питання деокупації анексованого Криму до підсумкової резолюції засідання Ради міністрів закордонних справ країн організації. Сьогодні Україна відзначає День Збройних Сил. У нашої армії був довгий і складний шлях розвитку. Її неодноразово розформовували і реформували. Та російська агресія показала, потужне військо вкрай необхідне. Саме це спонукало Україну відмовитися від позаблокового статусу та оголосити про намір вступити до НАТО. До складу Збройних Сил належать сухопутні війська, повітряні і військово-морські сили. Також входять внутрішні війська, Державна прикордонна і оперативно-рятувальна служба цивільного захисту. На Кіровоградщині мешканці одного із будинків ризикують залишитися без даху над головою. Їхнє житло руйнується, фундамент та опорні стіни вкриті тріщинами. Як запобігти трагедії, дізнавалася Олена Бринза. Як починаються дощі? Ми починаємо на лісничної клітки ловити воду. У відра, у тазики, хто що може. А воно тече все і всередині, по стінах, по лісничної клітки, по квартирах. П'ятиповерховий будинок у Знам'янці на Кіровоградщині. Фундаменти, стіни тріщать по швах. Найбільші руйнування в останньому під'їзді. Пішла тріщина через всю квартиру, якщо брати отак от квартиру від дитячої до кухні, по коридору, отак через всю квартиру тріщина пішла. Ну, постійно з потолка сипеться. У квартирі Віри Васильівни в тріщинах усі опорні стіни. Вона регулярно наймає будівельників, щоб полатали пошкодження. Але марно. Оце капітальна несуча стіна. Оце її товщина. На її плити лежать. Ця тріщина йде через потолок. Ось вона йде. Її видно. І вона більше, більше, більше розходиться. Причина руйнування – підтоплення ґрунтовими і талими водами. Через те, що на фундаменті з'явилися тріщини, штукатурка сиплеться, а через шпарини всередину затікає дощова вода. Над під'їздом підпадають кирпичі. От. І ночі йдуться трещини в четвертому під'їзді, там по стінам йдуть. Мешканці будинку останні кілька років звертаються по допомогу до чиновників усіх рівнів. Помощі не було, вже дуже довго, вже на роки 3-4, все. Наш дом, ми ходимо кожен раз, у мене куча стопка документів з усіма цими рішеннями. Вони нам просто відписки пишуть і все, що нету денег, нету денег. Непридатним для експлуатації будинок визнали ще 3 роки тому. Потрібен капітальний ремонт. У мерії просять зачекати. Аварійний будинок – це коли вже відселення повністю людей. В 18 році цих не було не визнано, що він аварійний. Можливо, поселення фундаменту, можливо, поселення стін. А інший проект – це вже капітальний ремонт самого будинку. Терміново провести капітальний ремонт міську владу Знам'янки вже зобов'язала обласна комісія з надзвичайних ситуацій. Якщо посадовці не передбачать на це кошти у місцевому бюджеті на наступний рік, в облдержадміністрації обіцяють звернутися в правоохоронні органи. Катерина Сривкова, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер, Кіровоградська область. В одному із районів Закарпаття від початку тижня припинили їздити шкільні автобуси. Щодня діти долають шляху кілька кілометрів пішки. Водночас у навчальних закладах стверджують, увесь транспорт справний. У чому ж причина, з'ясовували мої колеги. Школярів Великом'ятівської школи після занять зазвичай забирає шкільний автобус. Проте не цього разу.
Ангеліна чекала його більше, ніж годину. Автобус так і не приїхав. Чим далі, тим хуже. Ми бачимо, що, звісно, зима йде, тим більше тяжкий час для дітей. Автобус не їздить уже кілька днів. Від одного краю села до іншого 9 кілометрів. Школа одна. Учням доводиться вставати о 5 ранку та пішки долати кому 3, кому 5 кілометрів. Темно це, та не дуже. Сніг і рано йти дуже важко. Директорка школи пояснює, автобус справний, проте не їздить, бо нічим заправляти. Ну, мене так інформували, що немає палива. Тому ми припинили підвоз учнів на нашому шкільному автобусі. Така ж сама ситуація і в інших школах Виноградівського району. Пальним шкільні автобуси забезпечує управління освіти місцевої райдержадміністрації. І кошти на нього були – 200 тисяч гривень освітньої субвенції. Проте їх заблокували. На сесії депутати райради привели цю суму з управління освіти до новоствореного комунального підприємства, яке поки не функціонує. Рішенням сесії районної ради від 23 жовтня кошти, які були передбачені на виділення придбання пальномастильних матеріалів, було забрано рішенням сесії. В управлінні освіти пояснюють, наразі в них триває процес реорганізації. У структурі буде 2 відділи освіти та науки. Крім того, створюють комунальний центр, який опікуватиметься матеріально-технічним забезпеченням шкіл. Він розпочне роботу з наступного року. Чому на підприємство, яке ще не працює, перекинули гроші, ми намагалися з'ясувати у голови райради. Проте він спілкуватися з журналістами не захотів. Ви чиновник, ми до вас звертаємося по проблемі. Поки голова районної ради тікає від журналістів, у школі думають, як учням безпечно дістатися додому, адже у частини школярів уроки в другу зміну закінчуються о 19:00. Ну, можете собі представити, значить, темна доба. Діти додому долають шлях вночі, це, звичайно, складно. У районній адміністрації кажуть, вирішити питання можна, повернувши кошти на рахунки відділу освіти. А для цього потрібно скликати позачергову сесію райради. В іншому разі шкільні автобуси залишаться без пального, як мінімум, до початку нового року. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Сполучені Штати запровадили санкції проти хакерів Evil Corp, пов'язаних із ФСБ Росії. Про це повідомляє сайт Міністерства фінансів США. Запустивши комп'ютерний вірус, зломники викрали понад 100 мільйонів доларів з інтернет-банків з 40 країн світу. Із грабіжниками пов'язані різні компанії та фізичні особи, серед них і громадяни України. Лідером угруповання вважають росіянина Максима Якубця. У 2017-му він працював на спецслужби Федерації. Білорусь не увійде до складу Росії, заявив президент Олександр Лукашенко під час виступу перед членами парламенту. Він наголосив, що не має наміру підписувати документи про інтеграцію з РФ, які можуть нашкодити його державі. Нагадаю, у вересні російські ЗМІ писали, що прем'єр-міністри Дмитро Медведєв і Сергій Румас нібито погодили створення єдиного податкового та цивільного кодексів союзної держави. І буцімто вже за 3 роки на базі 2 країн мала бути створена конфедеративна держава з повною економічною інтеграцією. У Франції напередодні відбувся загальнонаціональний страйк, який вже назвали «чорним четвергом». Акції провели у сотні міст по всій країні. За даними профспілок, на протести вийшло 1,5 мільйона людей. Вони невдоволені пенсійною реформою Еммануеля Макрона. Президент хоче запровадити єдину універсальну систему замість 40 різних програм. Не обійшлося без сутичок із поліцією. У Парижі затримали понад 70 активістів. Страйкарі заблокували 7 з 8 нафтопереробних заводів в країні. Це загрожує дефіцитом палива. В профспілках обіцяють не здаватися, поки пенсійну реформу не скасують. Універсальна система – це прекрасно, але не тоді, коли у людей були певні проблеми у кар'єрі. А це може бути будь-що. Нестабільний заробіток, хвороби, безробіття, вимушений неповний трудовий день. Невже ці люди не мають права отримувати пенсію? Верховний комісар із пенсійної системи оприлюднить свої висновки в понеділок-вівторок. А далі прем'єр-міністр оголосить конкретні пропозиції щодо нової пенсійної системи. Тож я сподіваюся, що ми дійдемо згоди з профспілками, і цей страйк закінчиться якнайшвидше.
Джон Керрі публічно підтримав Джо Байдена на наступних виборах. Державний секретар США часів адміністрації Обами заявив, Байден – людина з великим досвідом у міжнародних справах, що є вкрай необхідним для світу, цитую, вщент розколотому політикою Дональда Трампа. Вибори президента США відбудуться у листопаді наступного року. І це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся з Інтером.